Вітаю, час новин на відкритому. В студії Альона Грибельник. І про події п'ятниці від наших журналістів дивіться далі у випуску. За минулу добу на Дніпропетровщині коронавірус долали ще 122 людини. Натомість виявили 225 нових випадків хвороби, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше недужих у Дніпрі та Кривому Розі. Найменше – у Дніпровському, Солонянському, Сирненниківському, П'ятихатському, Верхньодніпровському, Криничанському районах. Нині на Дніпропетровщині 4917 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. В Україні добовий показник захворюваності тримається на близькому до антирекорду рівні. За минулу добу занедужили 3565 українців. Зафіксовано 70 летальних випадків, 1675 пацієнтів одужали. Особливо звертаюсь до людей, які віднесені до групи ризику. Це літні люди, це люди, які мають хронічне захворювання на такі, як на цукровий діабет або серцево-судинне захворювання. Хронічне захворювання легень, печінки, нирок. Зверніть увагу на всі правила і всі рекомендації, які дає Міністерство охорони здоров'я. Ні в якому разі не приймайте участь в якихось там масових заходах. Просто бережіть себе, дотримуйтесь правил і будьте здорові. В Україні оновили карантинні зони. Міста та райони Дніпропетровщини потрапили до жовтої. Нове епідемічне зонування діятиме в Україні із понеділка, 28 вересня. До жовтої зони потрапили Дніпро та Кривий Ріг, а також Верхньодніпровський, Дніпровський, П'ятихатський і Царичанський райони. Таке рішення прийняли на позачерговому засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. У містах та районах, які потрапили до жовтої зони, заборонено відвідувати заклади соцзахисту, в яких перебувають люди похилого віку. Перевозити пасажирів можна тільки по місцях. Масові заходи дозволені виключно із розрахунку одна людина на 5 квадратних метрів. Кінотеатри можуть працювати із наповненістю наполовину. Зберігається масковий режим у транспорті та закладах. Епідемічні рівні встановлюють на 14 днів. Через коронавірус відклали карнавал в Ріо, який був запланований на лютий 2021 року. За словами організаторів, проведення карнавалу залежить від термінів отримання вакцини та імунізації населення. Про це повідомило бразильське видання «Глобо». Говорити про можливі дати проведення ходи зараз передчасно. Як відомо, Бразилія посідає третє місце у світі за захворюваністю на COVID-19. Загальна кількість заражень в країні перевищила 4,5 мільйона. Мінсоцполітики пропонує збалансувати солідарну пенсійну систему накопичувальним рівнем. Щоб не лише роботодавці, а й українці щомісяця робили внески для своєї пенсії. Про це заявила очільниця міністерства Марина Лазебна. Також вона наголосила, якщо в державі буде тільки солідарний рівень пенсійного забезпечення, то навіть при високій офіційній зарплаті пенсія буде низькою. Виплачуючи внески і набуваючи стаж при нинішніх економічних трендах, це буде 20-30% від зарплати. Наприклад, якщо зарплатня буде 10 тисяч гривень, то це 3 тисячі гривень пенсії, додала міністерка. Поклали квіти та вшанували пам'ять. У Дніпрі майже півсотні поліцейських приїхали до стели на центральному автовокзалі, аби вшанувати колег, які загинули під час служби. Трагедія сталася у 2016-му. 25 вересня двоє патрульних Артем Кутушев та Ольга Макаренка зупинили автівку за порушень правил дорожнього руху. Кермувальник почав чинити опір, а потім витягнув пістолет і розстріляв правоохоронців. 27-річний Артем Кутушев загинув на місці. Його напарниця Ольга Макаренко від поранень померла в лікарні. Вбивцю затримали, він на довічному ув'язненні. Сьогодні сумна дата для нашої всієї поліцейської родини. Сьогодні четверта річниця з дня загибелі наших колег Артема і Ольги, які ціною свого життя доказали вірність присязі українському народу, свою непідкупність, свою принциповість і свою поліцейську честь і відвагу. Це були люди дорослі, немолоді, які зробили свій вибір обґрунтованим для того, щоб прийти працювати в поліцію. Вони дійсно хотіли покращень та змін у нашому місті та країні. Але, на жаль, так сталося 4 роки тому, що
саме під час виконання службових обов'язків відбулася така трагедія. Негуманне поводження з тваринами на підприємствах. Саме цю тему обговорювали на нараді у Кам'янській міськраді. Мотивом стала акція протесту під міськвиконкомом, яку провели місцеві зоозахисники. Чи дійшли згоди сторони – далі в сюжеті. Міський голова, його заступники, керівники департаментів, поліція, представники підприємств та волонтери. У Кам'янській міськраді зібралися задля вирішення нагального питання – негуманне поводження з тваринами. Зоозахисники та жителі міста обурені тим, як на деяких підприємствах міста ведуть боротьбу з безпритульними тваринами, які живуть на їхній території. Відбувався незаконний відлов тварин з послідуючим їх вбивством. По-перше, законодавство України передбачає регулювання чисельності безпритульних тварин методом біологічної стерилізації з подальшим їх поверненням в ареал попереднього перебування. Підприємства категорично проти знаходження тварин на своїх територіях. Мотивуються тим, що начебто деякі співробітники жахаються тварин. Зоозахисники акцентують, ситуація повторюється з року в рік і викликає напругу в суспільстві. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов, в свою чергу, зазначив, що влада підтримує жителів і розділяє філософію гуманного поводження з тваринами. Зі своєї сторони, ми от зараз закінчуємо будівництво приюту, створюємо місця для вигулу собак, зробили на проспекті Аношкіна, в наступному році будемо робити на лівому берегу, в інших частинах міста. Після тривалого діалогу сторони дійшли згоди і прийняли рішення про співпрацю підприємств та волонтерів. Підприємства міста крупні будуть способствувати фінансуванню здания нового приюта, которое планируется открыться 15 октября. В свою очередь, наш приют и центр обращения с животными готов сотрудничать с предприятиями и оказывать услуги по отлову агрессивных животных, содержанию животных в нашем приюте, оказание ветеринарных услуг. Міський голова звернувся до поліції з проханням взяти це питання під контроль та слідкувати за дотриманням законодавства щодо безпритульних тварин. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Заручники окупації. У Дніпрі відкрилась виставка, присвячена кримсько-татарським сім'ям, постраждалим від окупації Криму. В експозиції – історії 20 сімей, які через переслідування мігрували на материкову Україну, та тих, хто все ж залишився на батьківщині. Подробиці у нашої Олександри Філь. Татарин Кямал прожив у Криму всього з десяток років та переконаний, саме Крим – його історична батьківщина. Чоловік покинув півострів ще до російської окупації, а ось його рідні стали заручниками обставин. Почали дзвонити люди з незнайомих номерів, вражали, говорили, що вам краще покинути Крим, іначе буде неплохо не тільки вам, але й вашій сім'ї. Ну, тобто, якщо є батьки, буде плохо вашим батькам. Вашей супруге, подумайте о детях и так далее. То есть принуждали людей виїхати з Криму. СКНДР також активно відстоював цілісність України та виступав проти окупації півострова. Коли російські окупанти на нього відкрили кримінальне провадження, вимушений був поїхати з Криму із сім'єю. Таких історій на виставці, яка відкрилася в Дніпрі, зо два десятки. 10 сімей, які зазнали переслідувань і переїхали на материк, та 10 сімей, які залишилися в Криму. Если мы возьмем тех, кто оказались на материковой части Украины, среди них есть и воины АТО, среди них есть и политики, среди них есть и обычные художники. А с другой стороны, это 10 историй, 10 семей людей, которые продолжают жить в Крыму. Всі історії зібрані в альбомі. Екземпляри передадуть до університетів, послам, дипломатам. Організатори планують експонувати виставку в інших містах України та навіть за кордоном. Прагнуть ознайомити людей з трагедією кримсько-татарського народу. Виставка про сучасне, але це сучасне актуалізує і наше спільне минуле, яке українці завжди мали резон з кримськими татарами. Наше теперішнє і, я сподіваюся, наше спільне майбутнє, тому що, ну, передусім ми маємо розуміти, що від 2014 року, коли Україна опиняється в умовах російської агресії, першими відчули цю агресію на собі кримські татари. Виставка експонуватиметься в музей АТО протягом тижня. Вхід безкоштовний. Олександра Філь, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».
Гарного вам дня та приємних новин. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!